27 травня. На дворі дощі йдуть, і температура десь градусів 14 зараз. А це Лука боровся, бігав і заснув. Ну так як вікно було відкрите, він сховав ноги між диван. Тому що йому, мабуть, холодно було. Ноги сховані у нього тут. Це у нього ноги сховані, щоб не змерзнув. А так як він їв банан, то він у нього так і в руці лишився. Це в такій позі, це якщо взяти до уваги, що зараз 5 годин і 15 хвилин, він тільки що заснув разом з тим. З бананом і схованими ногами. А де твоє піаніно? Танцюй, папа, де знімати будемо. А де шукай своє піаніно, да. Там, Бенні, там! А, давай, танцюй. Там, ойди, туди, ви танцюй. Ну, танцюй, сынок, танцюй, бери. Гроші дай, гроші. Гроші потім візьмеш, потанцюй. Гроші дай, гроші. Вона ж ти в нього забрала гроші. Мої. Ти що? Ти представляєш, які 33 роки мати буде вбігу по башки моплять? Ну ти м'ячом можна. Дайте на Наташку, не треба кидатися, Лукас. Больше. Як ти ругаєшся на Наташку? Паразитка, скажи. Вона боїться. Сама за ним. Що, не робити за собою? And two strangers are about to find something more. A new film by Rob King. What is that for tape? I'm watching a movie here. Stop it. Finally you taped me once. You haven't taped me anymore. Vic Mom what? Okay. Could you blue eyes? Okay, that's enough, thank you. А ти танцюй, дивися під ножки, нічого страшного. Такого красиво, такого.
boobies pop. Huh? The boobies pop. Скажи щось папі, скажи. Трошки алергійку ми маємо з Лукасом на ліці, да, Ляль? Трошки мордочка у нас красновата. Бо цукерки любиш їсти. Так. Це сьогодні ми жаримо ці, як сказати, барбекю. Сьогодні у нас часи у нас наводяться різко. 7.22, субота. Це сосиски ледачі розморожують, а ми їх розморожуємо прямо в цьому, в апараті. Вони жарять собі, розморожують. Ножик візьміть на столі. Що взяти? Ножик. Ножик? Це ми на природі вас сідаємо. Він ще трохи навчився сидіти на цьому стулі, бо спочатку все время падав. Сідає на край і перевертається кверх ногами. Щось скажи, Лукошка. Халло, мама. Халло, мама. А що ти ще вмієш казати? А де наша Наташка? Де Наташка? Дома. А що вона дома робить? Книжку читає. А вона хороша дівка? Хороша? Папа, кипи, леко, леко, це леко. Тиматінки, тиматінки. Так не ворчмі його вичуєш? Він шкурки шукає, Саш. Шкурки і чо? На креслах. Маєш ми сіли, вам цей землю йде, розумієш? Лукася! Лукася! Повернися до мами! Лукася! Санька, зрозумів. Наші ноги пхати на грязь. Лукас знайшов машинку, то він забув її 3 тижні назад, а зараз знайшов. Це ми маємо Джулієту. Наталка?
Але Наталка, подивись на бабку. Наталь. Поехали! Привіт, мама. Привіт. Що ти читаєш? Дурну книжку. Окей. Мама, ей! От я не люблю! Я люблю! Я люблю! Я люблю! Наташа, давай, да. Печка, Наташа, сними, пожалуйста. Лиши теперь. Мамка, мам, Гася, мам! Сьогодні 23-й, так? Угу. 23-й. Ану, стоп зробити. Що? Ану, стоп зроби трошки. Зроби трошки. Не бачила, де мої очки? Де поломові? Де мої там поломові? Don't worry about it.
Собака гавкає. Наталя, ну зроби стоп, бо сонце світить, воно якість не така, коли сонце. Я на мінімум поставила теж. Ну, піде в другу сторону поснімає. Так, да. Зараз не трусити, Каня. Маму теж знімати, Павло, разом знімає. Наш ти розкидуєш, ти не можеш. А ну не розкидуємо, зараз вуха відірву, чуєш? Закрий, не лізь туди. Не лізь туди, зараз воду кину. Чого? Він же поганого нічого тобі не сказав. Моя маленька мама. Руками камеру тримай, щоб не хитати. Коли ходиш двома руками камеру тримай, щоб не хитати. Коша! Клява. Ну, Коша, ми зараз місце впадемо в толсту. Ми ще її будемо. Ти знаєш, що там не тримати? Мама, ми тебе дамо, мама, дамо! Ну, склади тарілочку, що ти розкидав, склади. Погубляти більше таких місць. Так, так, будеш їх, будеш вам. Так, щось не треба їсти. Я базар пам'ятаю, не треба їсти. Ти ще пробував? Ну, утром, ти ж він такий прям м'який внутрі, що такий білий. Що ти? Спати хочеш? Окей, ходи. Ти розправдиш мене. Куди мінус 6. Ти розумієш разницю, чи не розумієш? Ти лучше, правда, моя? А мені можеш не приватися, що ти А ну підніми головку. Далі
чи бачиш чим ти. Do you see how I read the book? It's like here. Mm-hmm. I read books like they're right here, Mom. Як тебе звати? А ти хочеш спати чи ні? А чому ти не хочеш спати? Ось далі кушиш. Ні, ти стій, ми говоримо з тобою, ти не протягуй руки до камери. А ми бабці, ти бабку пам'ятаєш? Де бабка? Де Юрі приїхала. Літає до Юрі поїхала, так? Да? А ти що, спадки не хочеш? Ти спадки не хочеш? Підемо зараз гуляти? Як хочемо! Гуляти підемо зараз чи ні? Лукоша, чи будеш спати? Що будеш робити? Це сьогодні 11 серпня, я його постриг. О, 14 починаю я свою джоб-кар'єру. В цьому, в Детройті. Як тебе звати, Шнурок? Як тебе звати? Ти знаєш, як тебе звати, чи вже забувся? Very careful to label every little thing so they know exactly which part of the dig it came from. You have real archaeologists.